То краще, то гірше, та все одно нестабільно. За графіками чи при екстрено-аварійних відключеннях магазини Дніпра працюють. Придбати харчі або необхідні в побуті речі у місті – не проблема. Підлаштувалися під темні години і невеличкі крамниці. Як їм це вдається? Катерина Аникеєнко поспілкувалася з продавцями. Трохи пощастило, що блекаути почалися взимку, а не спекотного літа, іронізує пані Олена. Адже її основний товар – це квіти, а вони потребують постійної прохолоди. Жінка говорить, під час перших відключень вимикалося й опалення, тож вони діставали квіти з холодильника та залишали в кімнаті, адже в ній було якраз 8 градусів. Потім купили генератор, однак товар подорожчав, бо через війну стали замовляти імпортні квіти. А на генератор тільки за місяць витратили 18 тисяч гривень. Та пані Олена каже, навіть попри витрати, так працювати легше. Бо поки не було генератора, довелося зачинитися. Тому що не працював зв'язок, ми не могли приймати онлайн-замовлення. І ну, якби, із-за цього, так як у нас більшість замовлень йде через інтернет, ну, ми вирішили в цей день не працювати. На наступний день ми вже вийшли і працювали без світла. У нас були акумулятори для того, щоб дати світло, щоб флорист міг працювати. Там якісь були гірлянди на батарейках, свічки. Тобто у нас був таке дуже, досить атмосферне місце, всі заходили. Казали, що дуже гарно, але ну, очам не було дуже комфортно. А це одна з чайних крамниць в середмісті Дніпра. Тут не лише продають, а ще й готують гарячі напої на замовлення, заварюють листовий чай та каву. Марія розповідає, аби нормально відпрацювати день, вони заздалегідь запасаються кип'ятком, а коли й те закінчується, доводиться трохи побігати. Ми, якщо закінчується все, йдемо на інший магазин. Якщо там є світло, беремо наші термоси, набираємо у них кип'яток або ж фільтр каву і далі працюємо. Тобто на цілий день не вистачає. У нас дуже велика посадка, тобто можуть всі столи бути зайняті, і тому не вистачає, адже у нас такі чайники великі на 800 мл, і термос у нас розраховані на 2 десь літри. А це один з магазинів всеукраїнської мережі супермаркетів. Щогодини тут обслуговують понад 100 клієнтів. У темні години працюють на великих промислових генераторах. Переключення на це джерело живлення триває всього 3 хвилини, тож на швидкість та якість роботи відключення електрики жодним чином не впливає, говорить керівниця одного з магазинів. Але все одно іноді доводиться економити. Та й це не заважає задовольняти потреби покупців. В залежності від типу генератора на магазині, в його мощності, магазин можливо, можете там частково відключати, як в торговельній залі, світло. У всіх магазинах компанія обладнала за касовій зоні пункти незламності подовжувачами електроенергії для того, щоб кожен мог прийти, зарядити свої гаджети та бути на зв'язку зі своїми родичами та близькими. Невдоволених через вимкнення світла чи термінали, які періодично дають збій, майже не буває, розповідає охоронець Михайло. І навіть якщо гасне світло, ще не було жодного випадку, щоб люди влаштовували скандал або намагалися щось посупити. Звісно, бувають моменти, коли там чи стовпичення якесь відбувається, але усі розуміють, ми довіряємо нашим покупцям, тому жодних питань до них немає. Спочатку було таке, що термінали або висли, або зовсім не працювали. Це в нас справили. Працює кожний термінал. Тобто без збоїв, трохи з затримкою, але без збоїв. Отже, навіть попри численні ракетні обстріли, вимкнення світла та моральне виснаження, наші підприємці підлаштовуються під воєнні умови та гідно витримують усі випробування. Адже, зокрема, від них залежить наше економічне благополуччя. Катерина Аникеєнко, Юрій Смирнов, Олег Родіонов. Open News, телеканал «Відкритий».